Собака повинна бути здорова, собака повинна бути невагітна і вона повинна бути молода. Ідея створення з'явилася після того, як ми не могли на протязі 3 днів знайти донора для однієї з собак, потім лише відгукнулися люди, але час було втрачено. Це відбулось в одній з клінік міста і собака загинула. Завдяки базі, завдяки цій інформаційній платформі, ми скорочуємо час пошуку собаки-донора і вже власники не стикаються з цією проблемою, що мені необхідно знайти донора і кому дзвонити, особливо коли тварин доставляють з районів. В області. Відповідно, собака повинна мати велику вагу, ну не менше 40 кілограмів, якщо ми хочемо взяти добру дозу крові. Існує досить багато випадків, коли собаки потребують переливання крові. І в деяких випадках це єдиний спосіб врятувати собаці життя. І тому така ініціатива від добрих людей, вона є дуже гарна. До сьогоднішнього дня ми власників тих тварин, яким треба було робити переливання крові, ми їм пропонували знайти якихось своїх друзів, товаришів, знайомих, сусідів, у яких є велика собака, і які були б згодні здати кров. Ну, а тепер, коли у нас буде така база даних, то це дуже нам облегшувати буде життя. У собак також є групи крові, але не так, як у людей. У собак при першому переливанні немає значення, яка група крові. Перший раз можна переливати кров без визначення групи, а вже якщо собаки раніше переливали кров, то тоді вже треба визначати групу крові обов'язково і визначати сумісництво крові. Для котів буде створено окрему базу на цій же платформі, окремий реєстр, але там є певні обмеження і до котів, і в ветеринарному використанні. Тому що в котів кров більш схожа на людську, ніж в собак. Тобто у них є несумісництво крові, і ну, це залишається на плечах ветеринарних врачів. Це моя собака Ніка, їй 3,5 года. За 3,5 года Ніка більше 10 разів була донором для інших животних. Перший раз це було неожиданно спонтанно. Ніка здавала кров для бездомного животного, у якого був пироплазмоз. Тобто потрібно було срочно делать переливание крови, и Ника стала донором. Мы не выделяем, то ли мы сдаем кровь для домашних животных, или же мы сдаем кровь для бездомных животных. То есть любому животному, которому требуется наша помощь, мы всегда рады помочь. Знайти нас дуже легко за допомогою соціальної мережі Facebook. Якщо люди хочуть надати свою собаку в якості донора, вони вказують вік собаки, вагу собаки, місце знаходження собаки, район города, щоб ми могли орієнтуватися, до якої клініки вона ближче під час пікової нагрузки. А також вказують контактний номер телефону та дані про наявність можливості доставляти собаку до клініки власним авто. Yeah.